школьный звонок. Последний звонок. Звонок прощания со школой наших выпускников, учащихся 11 класса. Сегодня они в центре нашего внимания, в центре нашей любви, как наша гордость, наши надежды и наши чаяния. Это и для них, и в их честь собрались мы сегодня на праздник, на последнюю школьную линейку в их жизни. Злынь же музыка в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час. Вище голови, ідіть веселіше, ми давно вже чекаємо вас. Thank you.
дождем или в зное, но в положенный срок, каждой новой весною есть последний звонок. Он экзамена вроде, он как новый рассвет, он итоги подводит наших всех школьных лет. Он прелюдия входа в беспредельность дорог, он любую погоду позовет за порог. Сколько в нем обещаний, даль зовет этот звон, в нем и горечь прощаний, и надежд миллион. Он прекрасен, отчаян, стать трамплином готов, он сигналит к началу главных в жизни шагов. Под дождем или в зное, но в положенный срок, каждой новой весною есть последний звонок. Цілий рік творчої, натхненної праці. Які ж підсумки у нас з вами? Наказом по школі за номером 12 від 24 травня 1999 року наказую допустити до перевідних та випускних екзаменів учнів 5 класу із 14-12. Два учні звільнені від складання екзамену по хворобі. Учнів 6 класу із 9-9, 7 класу із 16-16, 8 класу із 17-17, 9 класу із 10-10, 10 класу із 18-18, 11 класу із 24-24, а саме Олейнікова Сергія Григоровича, Альонова Оксану Анатоліївну, Андронова Андрія Вікторовича, Горбатова Олександра Васильовича, Должанову Ірину Іванівну, Крюкову Ірину Сергіївну, Логвінову Оксану Сергіївну, Мокряк Сергія Георгійовича, Пищик Наталію Олександрівну, Пономаренко Світлану Вікторівну, Потапенко Тетяну Сергіївну, Проказникову Світлану Анатоліївну, Рибак Марину Сергіївну, Руденко Катерину Юріївну, Рябець Євгена Васильовича, Сергієнко Вікторію Федорівну, Уколову Світлану Анатоліївну, Харченка Володимира Васильовича, Хорольську Юлію Федорівну, Чалого Олексія Миколайовича, Череватого Олексія Миколайовича, Черткова Тетяну Анатоліївну, Чумак Сергія Васильовича і Назаренка Сергія Івановича. За відмінні успіхи у навчанні звільнити від перевідних екзаменів учня 5 класу Лагутіна Івана від екзамену з української мови. Учнів 10 класу Грибенко Юлію Єтвішко Марину від екзамену з географії.
залишити на осінь Грекова Івана з української літератури, Артем'єва Віталія з української та зарубіжної літератур, Рубанова Олександра з російської мови, Малічанка Тараса, учня 10 класу, з історії України і загальної історії. Перевести до наступних класів учнів 1 класу із 20-20, 2 класу із 22-22, 3 класу із 20-20, 4 класу із 18-18. І останній пункт наказу. На основі заключення ВКК звільнити від проходження навчально-виробничої практики учнів 5 класу Гойденко Ясю, Фещука Анатолія і Тимофєєва. Протягом року ми з вами не тільки добре навчалися, а й змістовно відпочивали. Різноманітні виховні заходи, які були проведені протягом навчального року, залишили у вас добрі спогади, поповнили запас ваших знань і вчили вас життю. Які ж це заходи? Це і туристичний зліт загальношкільний, це і КВВ між учнями-старшокласниками і вчителями, це і день самоврядування, і участь у районних спортивних змаганнях, і участь у районному огляду художньої самодіяльності. І з великим задоволенням ми з вами подивилися концерт, який підготувала чоловіча частина школи, присвячений 8 березня. Але нам ще дуже рано підводити підсумки, тому що попереду у нас саме найвідповідальніша пора – це пора екзаменів. І тому я від щирого серця бажаю всім учням, хто складає екзамени, творчої наснаги, дерзання, успіхів і всього найкращого у складанні екзаменів. Крім того, на базі нашої школи, яка Печерунармієць, буде працювати пришкільний дитячий майданчик. І тому я бажаю початковій ланці змістовно відпочити, краще пізнати свій рідний край, побувати на екскурсіях і допомогти по силі можливості нашому КСП. Також незабаром пролунає останній дзвоник. І малиновий передзвін останнього дзвоника 11-класники почують сьогодні востаннє в шкільному житті. А для всіх останніх учнів це останній дзвоник у цьому навчальному році. І ще раз я бажаю вам здоров'я, щастя, успіхів у проходженні навчально-виробничої практики, у складанні екзаменів. Батькам бажаю здоров'я, учителям творчої наснаги і дерзання. Добру путь, мої юні друзі, за відпочинком і за новим пізнанням. Как первая любовь, так первый есть учитель. Известна эта истина уж много, много лет. Для всех он как родной. В глаза ему взгляните, увидите вы в них особый, нежный свет. Питомцы.
Здравствуйте. Сьогодні таке хвилююче свято для вас, для ваших батьків і для мене. Ви пройшли через моє серце. Здається, зовсім недавно. Ви такі маленькі, такі несмілі, невмілі. Разом з мамами переступили поріг цієї школи. Швидко пробігли шкільні роки. А сьогодні ви такі юні, такі красиві. Стоїте на порозі самостійного життя, нелегкого життя. Але хочеться вірити, що все у вас складеться дуже добре. Побільше вам добрих людей, щоб зустрічалися на вашому шляху. Щоб завжди вам усміхалася доля. Щоб ваше життя було таке яскравим, таке теплим, як пшенично-золотисте поле. З голубим небом і дзвінкоголосим співом птахів. В добру путь вам, дорогі випускники. Приїжджайте, заходьте в школу. Знайте, що за вами завжди слідкують очі вчителя. І бажають вам всього самого найкращого. Надежда Михайловна Оселедько. Дорогі мої випускники, сьогодні у вас радісний, щасливий день. День останнього дзвоника. З яким нетерпінням чекали ви його всі 11 років. І ось він настав. Та чомусь на ваших обличчях більше хвилювання і турботи, ніж радості і посмішок. Чи не кожен із вас усвідомлює, що ви назавжди прощаєтесь зі своєю юністю і своїм безтурботним життям? А попереду самостійне життя. Яким воно буде у кожного із вас? Чи зможе кожен подолати ті труднощі і негаразди, які зустрінуться на вашому шляху? Будьте щирими і відвертими в житті. Зумійте знайти в собі сили в найскрутнішій ситуації. Попереду у вас випускні екзамени. Успіхів вам і хороших оцінок. Як хочеться у хвилину шкільного навчання вивести вас за шкільний поріг у найкращу пору юності з певністю. Нічого з того, що дала школа, ви не втратите. Ідеалів своєї юності не зрадите. Справу всього життя знайдете. Не буде марно прожитих років і розчарувань. А втім, якщо й будуть, то ви їх зможете перебороти. Зумієте перебороти все це з гідністю. Шановні батьки, спасибі вам, що ви були з нами всі ці роки. Розділяли турботи у вихованні дітей. Хвилювалися за контрольну з математики, четвір з української. Хай ростуть ваші діти здоровими і щасливими. А сьогодні для наших випускників останній дзвоник. Дзвініть дзвонок. Последній раз. Последній раз ти входиш в клас. Ти здесь учился 10 лет.
шалил, грустил, не зная бед. Как быстро пролетели дни, возврата их уже не жди. Прошли беспечные года, умчалось детство без следа. Ты завтра в новый мир войдешь, свою тропу в нем изберешь. На свете больше 100 дорог, немало в них проблем, тревог. Пусть светят школьные огни, чтобы не сбился ты с пути. Пусть негасим их будет свет в сердцах, чтоб жил он много лет. Добрый путь, дорогие выпускники! Рід на школу! Ти дала нам крила і любов до матері землі. За все, чого в ній нас навчили, вам спасибі, любі вчителі. Вчительці букет підношу я, вам спасибі, рідна ви моя. За безсонні ночі та турботи, за довічні вчительські клопоти. Куда мы становимся? А теперь дючек. Тебя я чтил и чту, особенно, коль на носу экзамен. Тебе я торт прекрасный поднесу, а ты, пожалуйста, будь полояльнее с нами. Вот и все, окончились уроки, и отдохнут от нас учителя. Экзаменов лишь только поджимают сроки, но ведь году учились мы не зря. А техничек адский труд мы порой не ценим. Что они для нас старались, мы потом оценим. Наши милые технички, день торжественный и час, признаемся вам сердечно, мы все очень любим вас. Звонок на перемену, в столовую, ура! И в этот миг роднее всех нам наши повара. Спасибо вам за кашу, за суп и за омлет. За труд ваш самый важный, без вас и жизни нет. Звонок последний и много грусти, и мама с папой рядом, как всегда. Боже, не
незаметно прошли все наши школьные года. Пусть небе солнышко смеется, все жизнь сладится у нас. Сегодня слушать мы готовы своих родителей на том. Слово от родителей предоставляется Уколову Анатолию Семеновичу. Дорогие выпускники, дорогие ребята, и вот настал тот радостный день, когда вы 11 лет тому назад сюда пришли. Поздравляем вас с совершеннолетием. Поздравляем вас с окончанием школы. Выходя со стен вашей первой альма-матер, не забывайте о тех, которые... Которые 11 лет вас упорно учили и воспитывали. Не забывайте своих родителей, свой отчий дом, своих друзей. Разрешите мне от всех родителей сказать большое спасибо прекрасному педколлективу, хорошим поварам, техническому персоналу и всем тем, кто способствовал и помогал воспитанию наших детей. А вам, дорогие, желаем большой, широкой, чистой дороги. Не забывайте, что вы люди, не забывайте никогда, нигде и при любых обстоятельствах. Будьте счастливы, широкой и счастливой вам дороги. Николаю Григорьевичу. Уважаемые учащиеся, учителя, родители, от всей души я поздравляю вас с праздником последнего звонка. Желаю вам творческих успехов в сдаче экзаменов, начальным классом, активного отдыха в пришкольной детской площадке. К вашим услугам
коллективное сельскохозяйственное предприятие постарается предоставить автобус и организовать питание. Автобус для экскурсии. Значит, учащихся 6-10 классов приглашаем принять участие в прополке пропашных культур, оказать посильную помощь коллективному сельскохозяйственному предприятию. Выпускникам школы желаю творческих успехов в сдаче выпускных экзаменов, дерзания и проявить свои умения и способности. Всем желаю здоровья, счастья, активного летнего отдыха. Учителям, послушных и способных учеников, здоровья, силы и упорства. И от коллектива наше предприятие на первый звонок будет показанный подарок в виде видеомагнитофона. Ну еще раз хочу предупредить, что за активное участие в оказании помощи колхозу. Школа посади, и нам с тобою выбирать дорогу довелось, кем же быть, куда пойти учиться. Пусть подскажет из района гость. Слово гостю из района, заведующий отделом образования Пономаренко Татьяне Петровне. Дорогие ребята, уважаемые коллеги, родители, сегодня в вашей школе, как и во всех школах Украины, прозвенел последний звонок. Для одних это очередной звонок, для 11-классников это последний звонок, это расставание со школой, это выход на самостоятельную дорогу. Разрешите мне вас всех поздравить с окончанием учебного года, пожелать вам успехов в сдаче экзаменов, хорошо отдохнуть. А вам, уважаемые коллеги, творческие коллеги, я хочу пожелать терпения, надежды на лучшее будущее. И, пользуясь случаем, хочу сегодня вручить грамоту отдела образования человеку, который очень много сделал для вашего физического развития, для ваших побед на районных соревнованиях, для человека, для которого прозвенел последний звонок немного раньше, для вашего учителя физкультуры Гребенко Юрия Григоровича. Юрьевича, разрешите его поздравить с окончанием творческого пути и пожелать успехов. Будемо доганяти вас і будемо мати милі руки.
наші будемо знати всі науки. Шановний наш старший клас, ми від душі вітаємо вас. Не просто двор, или с годами понимаем мы, теперь нам так легко любить его. И с бараном, но да проще нам на все смотреть. Учитель, зачем городить это время, когда расцветает ушковый зелень. Радостно и весело собираться вместе. Школьникам и школьникам, и учителям, даже на каникулах часто мы встречаемся, потому что невозможно жить без школы нам, потому что невозможно жить без школы нам. Нас учили. Для нас теперь уж навсегда звоночек школьный отменили. Такая тишь на ЧСШ, таким покоем дышат дали. А мы не время с тем звонком, мы с ним судьбу свою сверяли. Ты это в памяти храни, как вместе с ним мы отмечали и наши праздничные дни, и наши общие печали. Он звал всех нас издалека, когда порой бывало туго. И голос этого звонка звучал тогда, как голос друга. Мы знаем, будут впереди удачи, поиски, ненастья. Но ты, звонок, всегда звени другим на радость и на счастье. Пусть наши дети прибегут к тебе на зов твой ясный, звонкий. И любят школу так, как мы, мальчишки наши и девчонки. Thank you.
здорово, что живы традиции. Как здорово, что есть преемственность поколений. И от имени учителей школы, учителей-пенсионеров, нашего отряда «Бессмертник» я хочу зачитать слова поздравления и вручить вот эту открытку. Дорогие выпускники, вот и прозвенел для тебя последний звонок. Подошел к концу последний урок, но в жизни тебя ждет еще немало серьезных и ответственных экзаменов. Пролетело детство, но впереди тебя уже встречает прекрасная пора юности. Настал час расставания со своими одноклассниками и учителями, но перед тобой открывается огромный мир нового и неизведанного. От всей души хотим пожелать тебе удачи на всем жизненном пути. Из множества тропинок выбери такую, которая приведет тебя к настоящей поставленной цели. Надеемся, знания, полученные в школе, тебе пригодятся для воплощения в жизнь своей мечты. Поздравляем с окончанием школы. Педагогический коллектив и отряд учителей-пенсионеров «Бессмертник». И со своим напутственным словом для выпускников выступает председатель Червоноармейского сельского совета Владимир Митрофанович Журавлев. Дорогие ребята, уважаемые односельчане, по поручению исполкома Червоноармейского сельского совета разрешите вас поздравить с окончанием учебного года. Пожелать вам крепкого здоровья, удачи в ваших начинаниях, хорошо сдать экзамены. Для выпускников школы я хочу от себя лично и от всех односельчан, значит, пожелать тех удач, которые, значит, они хотят, значит, поступить в высшее среднее учебное заведение, чтобы их, значит, желания сбылись. А родителям выпускников хочу пожелать крепкого здоровья, терпения и еще раз терпения. Спасибо. На этом торжественная линейка считается закрытой. Выпускники приглашаются на свой последний урок школьной жизни. Thank you.
Пойдемте на дворе пока. Кроком за кроком опановували ви науки і формували.
І сьогодні випускники ви результат робіткої праці всіх, в першу чергу, вчителів, батьків і вас самих. Для одних улюбленими були уроки літератури, для других найкращою була цариця наук математика, а іншим було до вподоби уроки хімії та біології. Деякі захоплювалися уроками фізкультури і допризовною підготовкою. І ось результат. Ви сьогодні отримуєте атестат зрілості. Атестат про середню освіту, який дає путівку у самостійне і у велике життя. Тож від щирого серця я вітаю вас із закінченням середньої школи і бажаю вам всього найкращого. Ваш випуск залишив у нашій пам'яті дуже багато приємних спогадів. Не можна забути гутаперчового хлопчика, аса у рок-н-ролі Чумака Сергія. Також не можемо ми забути нашого активіста у всіх шкільних справах Андронова Андрія, а дружба двох дівчаток Хоройської і Пищик стала прикладом для інших. Завжди з великим задоволенням ми слухали пісні у виконанні Харченка Володимира, і назавжди полонив нас срібний голосок Пономаренка Світлани. І глянувши в чорні очі мокряка, ми прощали йому все, чого він не знав, а не знав він дуже багато. Вас 24, і всі ви такі різні, але дорогі нашому серцю. Бажаю вам успіхів, здоров'я, зберігайте у пам'яті науку вчителів, науку своїх батьків, школу, свій рідний край. Запам'ятайте, що добре ім'я має більшу вартість, ніж велике багатство. І що рідна мати і рідна Україна – це два крила любові. Два крила, які несуть українську душу через віки і не в'януть у вічному польоті, бо тримає їх на своїх крилах материнська любов. Не забувайте своїх учителів і запам'ятайте, що той, хто творить добру, прекрасну людину, найкращий майстер на землі. А такими майстрами є вчителі. Батькам бажаю міцного здоров'я, любові своїх дітей. На ваші плечі і плечі ваших дітей лягає дуже велика відповідальність. Це подальше становлення особистості. Також я бажаю успіхів учителям, творчої наснаги і не спасувати перед труднощами сьогодення, гідно нести звання учителя. Усім блакитного неба, миру на землі, удобу і щасливу дорогу, мої любі, шановні випускники. І сьогодні я з великим задоволенням вручу вам атестат про середню освіту, який нагадає вам про те, що ви вже дорослі, що ви вступаєте у самостійне життя. Вияв з наказу номер 17 від 18 червня 1999 року по Червоноармійській середній школі про випуск учнів 11 класу із школи. Наказує. Параграф 1. Випустити учнів 11 класу із школи кількості 24 чоловік, а саме Алєнікова Сергія Григоровича, Альонову Оксану Анатоліївну, Андронова Андрія Вікторовича, Горбатова Олександра Васильовича, Должанову Ірину Іванівну, Крюкову Ірину Сергіївну, Логвінову Оксану Сергіївну, Мокряка Сергія Георгійовича, Назаренка Сергія Івановича, Пищик Наталію Олександрівну, Пономаренко Світлану Вікторівну, Потапенко Тетяну Сергіївну, Проказнікову Світлану Анатоліївну, Рибак Марину Сергіївну, Руденко Катерину Юріївну, Реакція Євгена Васильовича, Сергієнко Вікторію Федорівну, Уколову Світлану Анатоліївну, Харченка Володимира Васильовича, Корольську Юлію Федорівну,
Мочалого Олексія Миколайовича, Череватого Олексія Миколайовича, Черткову Тетяну Анатоліївну, Чумака Сергія Васильовича. Параграф 2. Нагородити золотою медаллю за відмінні успіхи у навчанні Андронова Андрія Вікторовича. Параграф 3. Нагородити почесними грамотами Потапенко Тетяну за сумлінне ставлення до вивчення гуманітарних наук, Пищик Наталію, Корольську Юлію, Уколову Світлану, Андронова Андрія, Чагу Олексія, Рябця Євгена, Харченка Володимира за активну участь у громадському житті, Чумака Сергія за високі спортивні досягнення, директор школи Козиренко. А зараз наступила та сама хвилююча мить, яку наші випускники ждали 11 років. Вручення атестатів. Атестат про середню освіту і почесна грамота і золота медаль вручається Андронову Андрію Вікторовичу. Анатолій.
Александру Васильевичу. Богряку Сергію Георгійовичу. Определявший по глазам. Нам не забыть серьезных, строгих, все замечавших, умных глаз, ее, артиста, педагога, почти что матери для нас. Ребята, к вам обращаются ваша первая учительница Андронова Нина Ивановна и последний классный руководитель Оселенько Надежда Михайловна. Прихиліться серцем до серця. Пригадайте дитинство
та стежки. Розцілуйте батьківську семину, бо не вічні ні батько, ні мати, часом можете їх не застати. Щоб не мучив вас сором по тому, приїжджайте частіше додому. Щасливої вам дороги, дорогі випускники! Теперь ему и нам пришла пора расстаться. Дороги дальние ведут на свет,
И только научи нас не сдаваться. Дай нам дорогу, стоящий совет. Слово предоставляется председателю КСП Петриченко Николаю Григорьевичу. Дорогие ребята, сегодняшний выпускной заключительный аккорд вашей школьной жизни. Впереди у вас действительно большая жизнь, в которой все будет по-другому. Постарайтесь успеть все. Тем, кто хочет успеть все, удается сделать очень многое. По поручению управления коллективного сельскохозяйственного предприятия я поздравляю вас с окончанием школы. Желаю вам счастья, успеха в вашей будущей новой жизни. Удачи вам во всем. Впереди вашей нелегкой и трудной жизни. Чтобы все ваши надежды сбылись, это самое главное. Сегодня мы провожаем из школы, из села Черноармейска прекрасных ребят, которые 11 лет, наши учителя, воспитывали вас, учили. И за это им также огромная благодарность. Потому что педагогический коллектив Красноармейской средней школы
В Белгородском районе один из самых лучших. И это отрадно отметить. Дорогие ребята, впереди вас ждет очень и тяжелая, и нелегкая, и ухабистая дорога жизни. Но мы все-таки надеемся, что вы, набравшись сил, набравшись мужества на этой земле черноармейской, пройдете ее счастьем. И в этом я желаю вам счастливого пути. И в заключение, уважаемые товарищи, мне хотелось бы выполнить приятную миссию в связи с принятием национальной программы «Дети Украины» в нашей республике по поручению нашего президента Украины Леонида Даниловича Кучмы, лучшим учащимся школ, которые заканчивают школу, и особенно медалистам поручено вручить вот этот маленький, но хороший подарок. Поэтому Андронов Андрей Викторович, от имени президента Украины, з батьківської хати я вперше вибіг на вузьку стежинку, то з хвилюванням непідробним мати гукнула вслід: «Ти ж не спіткнися, синку». Коли я вперше видирався на вишню, хоч острах шевелився десь на спині, поплива мати вийшла саме з хати, застерегла: «Ти ж не зірвися, сину». На пасовисько вигнати корову зібрався за безхмарної погоди, а ненька попереджувала знову: «Глядиш, не запускай худобу шкоду». Ось на мені вже костюм новенький, хоча він з дешевенької тканини. Я першокласник, наставляла ненька, і постарайся вчитись гарно, сину. Прийшла пора збиратися в дорогу, далеко, невідомо, самостійно. Матуся, ледь гамуючи тривогу, прошепотіла: «Там шануйся, син». Стою я зараз у оцьому залі, дивлюсь на тебе, матінка ти мила. Спасибі і уклін тобі, низенький, за все добро, що ти в житті зробила. Вчителі дали вам знання. Вони 11 років разом з вами вчили, робили з вас людей. Низький уклін вам за це. Сини і дочки, наші рідні діти, вже зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити.
у добрий путь благословляємо вас. Бажаємо в здоров'ї і щасті жити на цій землі, знайти себе в труді, до мрії дотягнути, долетіти, тож сміло в путь, поки ще молоді, дорогі наші діти. Ми бажаємо вам щастя і як символ, і запорука довгого і щасливого шляху. Кожна мати рушник вишиваний на щастя, на долю дає. Хай життя ваше буде світле і чисте, як ті рушники. Тож подаруй нам рушники. На полотні червоними і чорними нитками світанок той і ті святешні дні зільвіті материнськими руками лишаються у серці назавжди, освітнуть прожитих літ суцвіття. І де б не був я, де б я не ходив, вони для мене найрідніші в світі. Вдивляюся, прийдеш ніби в степ, а серце заболить, воно не камінь. Бо пісня про рушник враз тихо зацвіте червоними і чорними нитками. Чоловік рождається на світі, від біди заботливо хранім. За нього родителі в ответе с первых дней склоняются над ним. Наши дети, наша гордость и надежда, наша вечная забота и печаль. Наши дети нам всего дороже, расставаться с ними нам, конечно, жаль. Детям мы отдаем всех себя, без остатка, а они разлетятся по свету потом. Унесут поезда их, и сразу же станет опустевшим родительский дом. Хорошо, если рядом еще остаются ребята, дети младшего возраста, смехом учится весь дом. Ну а если последний уходит из школы, что-то грустное видится в том. Эх, обжинки, светлый школьный праздник, радость со слезами пополам. В мир большой уходят наши дети. Отчего же грустно стало нам? В классе 24 выпускника, и почти половина – последние дети в семье. Сегодня обжинки в семьях Олейникова Сережи, Горбатова Саши, Пономаренко Светланы, Проказниковой Светланы, Рябца Жени, Сергеенко Виты, Харченко Володи, Чалова Алёши, Череватова Алёши, Рыбак Марины, Чумака Серёжи. Папы на сцену.